Ми сьогодні розглядаємо декілька питань порядку денного. Хотів би розпочати з найбільш важливого. Це завершення службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби. Нагадаю, Кабінетом міністрів України було прийнято рішення 3 тижні тому про проведення комплексного службового розслідування діяльності всієї фіскальної служби, в тому числі митниці і податкової міліції. Була створена комісія за участю 28 членів комісії, які складались в тому числі із представників бізнесу і депутатських фракцій, і членів Кабінету міністрів України. Щодо актуальних сьогодні тіньових потоків, слід зазначити. Перше. Відкати при відшкодуванні податку на додану вартість. Залишилися. Друге. Основні 14 майданчиків Кліменка розпорошено на біля 100 крупних конвертаційних центрів. Загальний обсяг конвертацій до 20 мільярдів гривень. Третє. Програма так звана виготовлення контрафактної горілки діє до сьогоднішнього дня. Четверте. Вертикальна система збору з кожної партії товарно-матеріальних цінностей зараз змінилась на тотальну контрабанду та корупцію безпосередньо на митних постах. Наверх не носять, все на низу ділять, що підтримується представниками правоохоронних органів. Я не буду продовжувати цей список, тому що список великий. Саме тому уряд за результатами службового розслідування приймає рішення про звільнення першого заступника голови Державної фіскальної служби, керівника податкової міліції пана Хоменка, та про звільнення заступника керівника Державної фіскальної служби, відповідального за митницю, пана Макаренка. Ми поважаємо заяву керівника Державної фіскальної служби, і уряд приймає заяву про відставку голови Державної фіскальної служби Ігоря Білоуса.